дуже багато. І рози різних кольорів, і петунії, і навесні нам зробили, і якісь біленькі квіточки. Пані Олена – переселенка з Донеччини. Приїхала у Кропивницький у квітні минулого року. Нам розказує про квіти, які на початку травня висадили біля під'їзду. З-поміж ґрунтових петуній, троянд та церастомумів виставили кімнатні пальми та сансевієрії. Треба трохи надати краси, щоб стало трохи легше. Якось так. От. І ми разом з сусідами вирішили, я запропонувала, і ми вирішили зробити таку красу. Перше, це, мабуть, те, що ми думали, де ми це будемо робити, як це буде розплановано. І на ринку брали, і у магазинах брали, і заказували через інтернет. Звідси. Поливають квітник періодично усім під'їздом, пожильці запасають воду у контейнерах, аби з неї вийшов хлор та осів осад. Кожного вечора після праці кожен виходить і це починається ціла процедура. Ми поливаємо, набираємо воду, ми трохи підпушаємо. Найспіше помаленьку, Макарик, не лий так сильно. Шестирічний Макар поливає свою власну садибу. Саме тут вже проклюнулась метеола. Неймовірно ароматна, барвиста рослина з крупним букетом квітів. Я кожен вечір поливаю їх. Спочатку ми купили в АТБ, потім посадили. Спочатку були хорошенькі, потім через другий день одразу виросли. Тобто через два. Але не під'їздом єдиним. Місцеві жителі обробили землю біля будинка та посадили сальвію, агератуми та плетучі троянди. Два роки тому почали облаштовувати прибудинкові території, аби ввечері насолоджуватись ароматами квітів. Сьогодні ж планують посадити декоративну японську капусту та чорнобривці. У нас тут чорнобривці, у нас тут капусточка, вона дуже гарно цвіте, такий насичений яскравий цвіт. Можна так вати і кушати. От, буду. Мабуть, придеться і кушати. На вході до під'їзду не можна пройти повз картини з соняхами. Намалювала її переселенка з Донеччини – Ліза. Дівчина перенесла на стіну всі свої почуття після евакуації. Картина геть переповнена сумом за домівкою. Бо на її рідній Донеччині до повномасштабного вторгнення Росії наче ковром квітли соняшникові поля. Мене попросили намалювати флаг. Низ був жовтий, а жовтий – це просто жовтий – це дуже скучно, сумно. Тому я намалювала квіти. Це все. Тому що це сонечко. Я вишити малювала. Малюю все, що хочу. Портрети. Зараз малюю в академічному стилі. Олексій Меркуло, Сергій Баранюк. Телевізійні новини. CBN.